8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі збройні формування Російської Федерації тричі порушили режим припинення вогню. Найманці обстрілювали наших захисників з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили райони поблизу Гнутового, Красногорівки і Чермалика. Від початку цієї доби ворог із мінометів 82-го калібру, станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів обстріляв українських захисників неподалік Зайцевого. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Під обстріл бойовиків потрапили житлові будинки Верхньоторецького, що на Донеччині. Про це повідомляють спостерігачі із спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню. За їхніми даними, з боку Пантелеймонівки російські військові били по місту з протитанкового гранатомета. Наслідок ворожого обстрілу один будинок згорів від вибухів гранат, ще в одному пошкоджено дах. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Петиція на сайті Бундестагу, що пропонує німецьким депутатам визнати Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу, набрала необхідну кількість голосів – 50 тисяч. Це означає, що її має розглянути парламент. І не виключено, що Бундестаг поставить на порядок денний питання про визнання геноциду українського народу. Збір підписів триватиме і сьогодні, тож кількість голосів на підтримку петиції може зрости. Її мають право підписувати також і громадяни України. Перші 5 моряків, затриманого в Єгипті танкера «Сі Шарк», сьогодні мають прибути до Одеси. Про це повідомили у фонді допомоги морякам «Асоль». У суботу також відпустили решту 12 українців разом із капітаном судна. Вони мають оформити документи і повернутися на батьківщину. Танкер «Сі Шарк» із вантажем нафти єгипетська влада утримує в порту із торішнього грудня. На його облавку перебував 31 член команди. З власника судна вимагають 56 мільйонів доларів штрафу за нібито несанкціоноване входження у територіальні води країни. 260 мільйонів гривень. Саме стільки становлять збитки від захоплення Росії українських військових суден у Керченській протоці торік у листопаді. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Він також опублікував поіменний список із 15 російських військових, яких українська сторона вважає причетними до захоплення кораблів і 24 моряків. Матіос додав, матеріали розслідування СБУ та військової прокуратури стали основою українського позову до Міжнародного трибуналу ООН, який цієї суботи зобов'язав РФ повернути судна та негайно відпустити військовополонених. Збитки від руйнівного паводка на Закарпатті перевищують 150 мільйонів гривень. У цьому регіоні, а також у сусідній Івано-Франківській області, постраждали близько сотні населених пунктів. Через зливи затопило майже 2 тисячі житлових будинків і 8,5 тисяч сільгоспугідь і пасовищ. Також відомо про двох загиблих – чоловіка і 11-річного хлопчика. Синоптики прогнозують, найближчими днями рівень води у річках басейну Західного Бугу і далі зростатиме. Легендарній одеській кіностудії 100 років. Найцікавіші факти про кінофабрику та як святкували ювілей на французькому бульварі в Одесі, розкажуть наші кореспонденти. За 100 років одеська кіностудія випустила майже 700 фільмів, і частина з них стала кіношедеврами. Це й «Небезпечні гастролі», «Весна на Зарічній вулиці», «У пошуках капітана Гранта», «Пригоди електроніка», «Місце зустрічі змінити не можна» та багато інших. Упізнаваний логотип кіностудії з'явився в 60-ті роки. Бригантину намалював місцевий художник Валерій Петров, а дзвін корабельної ринди – це вигадка оператора комбінованих зйомок Всеволода Шлемова. Останній, власне, і вмовив керівництво зупинитися на цьому варіанті. Во-первых, і саме зображення, картинка понравилась дуже багатьом, і звук цієї емблеми одразу нагадує всім зрителям, що зараз буде фільм «Любимий одеської кіностудії». Майже відразу підприємство стало майданчиком для творчих експериментів прогресивної молоді. Тут вдало дебютували режисерами Олександр Давженко, Петро Тодоровський, Марлен Хуциєв, Кіра Муратова та інші. Чисто інтуїтивно керівництво кіностудії саме запрошувало тих людей, які мали величезний той творчий потенціал, і вони його віддали в свої кінофільми майбутні. Свою кар'єру тут розпочали й багато акторів. Лариса Удовиченка, Володимир Висоцький, Євген Євстигнєєв, Олег Даль. А у стрічках передавали щирість почуттів і дух свободи, що панував у Одесі. А коли
зритель на экране видит искренность и видит, что это не Ленин, стоящий с каменной рукой, указующим перстом, а реальный заземленный человек со своими слабостями, со своими минусами, недостатками, плюсами, как все мы. Естественно, это сразу подкупало и внушало доверие. Зараз на кіностудії працює музей. Тут реквізити з найвідоміших фільмів. Ось, наприклад, костюми зі стрічки «Д'Артаньян» і «Три мушкетери». Ми бачимо байкову ткань, шерстяні брюки, сапоги, шляпи. При цьому їм потрібно було активно рухатися на лошадях, фехтувати бутафорним оружием, робити різні прыжки. Тобто пот, який ми бачимо в кадрі, це не гліцерин і не вода. Це дійсно актерам дуже жарко виконувати ту чи іну роль. На урочистостях із нагоди ювілею відкрили пам'ятну дошку, присвячену кінематографістам, репресованим у сталінські часи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Назад у середньовіччя. На Закарпатті лицарські бої. Справжню війну відтворили в Чинадіївському замку. Фестиваль «Срібний Татош» зібрав воїнів уже у восьме. Побували на ньому і мої колеги. Графині, царі, ченці та султани. Вони знову з'їхали з Чинадіївський замок Сент-Міколаш. Хтось одягнений у хутро, а хтось у рицарські обладунки. На мені комплекти Європи, десь приблизно 14-15 століття, а саме це от шолом-горшок, це пацанет, латні кінцівки і є така каторма. Лицарських команд на свято «Срібний Татош» приїхало близько 10. Є серед учасників і дівчата. Ксенія готується до боїв, вдягає обладунки вагою до 30 кілограмів. Трошки складно, але нормально, вже привикла. Звуки волинки сповіщають про початок змагань. Уважно стежить за боєм гофмаршал Сергій. Головне зробити так, щоб твій супротивник лежав на трьох точках. Тобто не стояв на ногі, а, наприклад, або його кинути на землю там, китком гарним, або ударом, або його товхнути. Тобто тут більш такі от тактичні вже ігри йдуть. Стомлених лицарів зустрічають дами з серця. Тільки не Андрія. Його дама – рицарка. Познайомились вони кілька років тому під час поєдинку. Це вже настільки привично. Ми їздимо майже кожні вихідні. Для нас вже перестало бути чимось дивовижним. Україна – єдина держава, де лицарські бої визнано не олімпійським видом спорту. Клуби учасників є чи не в кожному регіоні. А в столиці нещодавно відбулися світові змагання. Фестиваль «Срібний Татош» – одна з локацій, де команди демонструють свої навики. Цього року тут за першість боролися і лучники. Прицілитись, натягнути і попасти. Це все. Подивитися на лицарські поєдинки гості з'їхали звідусіль. Я вперше на цьому фестивалі. Тут дивовижна атмосфера, ніби я перемістився на кілька тисячоліть назад. Було чим розважитись на фестивалі дітям. Окрім смаколиків, для них підготували обладунки, а також пропонували пройти вишкіл. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Литві на виборах президента перемагає Гітанас Науседа. За результатами підрахунку більшості бюлетенів, у другому турі економіст і екс-радник голови Литовського банку набирає майже 70% голосів, а його суперниця, екс-міністерка фінансів Інгріда Шимоніте, понад 28%. У першому турі кандидатів розділяв менше, ніж 1%. Під час своєї виборчої кампанії Науседа наголошував, що не має наміру зустрічатися з Путіним, допоки Росія не виведе свої війська з анексованого Криму. Кандидат не раз підкреслював свою проєвропейську позицію, прихильність до НАТО. Активність у другому турі становила трохи більше як 50%. В Іраку трьох громадян Франції засудили до страти за членство в терористичному угрупованні «Ісламська держава». Французьких ісламістів затримали у Сирії та згодом передали іракським правоохоронцям. Нинішня ухвала стала першим смертним вироком для громадян Франції, які воювали на боці «Ісламської держави» у Сирії та Іраку. Засуджені можуть оскаржити вердикт впродовж місяця. Рішення іракського суду розкритикувала міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. За словами правозахисників, такі вироки спираються на зізнання, котрі вибивають із підсудних тортурами. У столиці Мексики вантажівка протаранила 15 автомобілів. Внаслідок ДТП загинули 4 людини, серед них двоє дітей. І ще понад 10 постраждали. Про це повідомили у Міністерстві цивільної безпеки міста. Правоохоронці кажуть, водій ваговоза тікав від поліції після відмови зупинитися для перевірки. Зрештою, протаранивши легковики на вузькій дорозі, він врізався в житловий будинок. Кермувальника затримали. За фактом інциденту відкрили кримінальне провадження.
Дональд Трамп у Японії відвідав чемпіонати з сумо і став першим серед американських президентів, хто побачив змагання якодзуна на батьківщині цього виду спорту. Як почесному гостеві Трампу навіть довірили вручити переможцеві кубок. Нині лідер Сполучених Штатів разом із дружиною перебуває в Токіо з чотириденним державним візитом. Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.